відкриваємо наш пост фініком і водою. І цей іфтар не тільки про їжу, це помолитися Всевишньому, це підтримати та допомогти нужденним. Більше уваги приділяти саме в цей місяць молитвам. Сам піст я тримаю ще з дитинства, нас вчила бабуся і мама, і тримала я і в Криму, коли там жила, зараз ми знаходимося тут, в Києві. І, звичайно, цей піст і цей іфтар – це об'єднатися всі кримські татари, які жили в тимчасово окупованому Криму. Збиратися з жінками насправді є дуже важливо, тому що жіноцтво в кримських татар завжди мало таку дуже передове значення. І зібратися разом, виказати взаємну підтримку, поспілкуватися, познайомитися, тому що велике місто, ми далеко всі від батьківщини, і ми всі стикаємося з тим, що нам недостатньо спілкування зі своєю громадою. На столах подарунки – це листівки авторства Ельзари Галімової, активістки і художниці кримсько-татарської, а також печивко у вигляді власне гранату і візерунків кримсько-татарських, орнаменту орнєк. На іфтарах, які проводяться тут, на підконтрольній уряду території, звісно, що можемо говорити про ті проблеми, які є в кожної жінки, яка перебуває в умовах тимчасової окупації, яка перебуває в умовах великої війни, яка чекає своїх рідних додому, чи то політв'язнів, чи то військовополонених, чи то цивільних заручників. І, звісно, що тут ми маємо можливість бути в тому числі голосами тих, хто не може цим скористатися своїм голосом на території окупованій.